Вітаю всіх. Ситуація по області хотів би доповісти. Якщо так стисло, коротко, то в двох словах ситуація важка, але контрольована. Але, чесно кажучи, я так не дуже люблю цей вислів, тому що не дуже зрозуміло, що насправді відбувається, але контролюється. Важкі бої йдуть майже по всім напрямкам, насправді. Найважче, найгарячіше зараз напрямку Воєводівка і Попасна. Там вже орки місто зруйнували вщент. Заходять вже поки що, роблять фоточки з різних там частин міста. Нехай роблять. Можливо, це ці селфі їх та їх фото, якраз по цим фото можна буде ідентифікувати тих, хто залишиться потім. Бо ми вже знаємо, армія кадирівців це взагалі армія тіктокерів. Не буду казати, що не важко нашим хлопцям, дуже важко. Але тримаються. Є якісь, можливо, локальні успіхи ворків, тому що вони просто знищують все на своєму шляху, тому там просто нема за що іноді зачепитись. Але давайте так, треба виграти всю війну, а не локально десь святкувати перемогу в одному населеному пункті. Навіть якщо наші десь зміщуються, то все одно, врешті-решт, перемога буде за нами. Тим паче, що не про все можемо говорити, дійсно, але скоро будуть дуже хороші новини. І це будуть не просто слова, а це вже будуть факти підтверджені. На жаль, в нас вчора, дуже сподіваємось, що один з працівників ДСНС, який якраз не можна їх навіть всіх перерахувати, тому що багато людей, які роблять звичайні, але дуже героїчні речі. Ми отримали від волонтерів допомогу, про яку я казав. Ми розвантажили різні ємкості для води. Там і по 200, і по 250, і по 400, і по 500 літрів, і по 5 тонн. Величезні ємкості. Зараз пропрацьовуємо з керівниками військово-цивільних адміністрацій, щоб якісь встановити стаціонарно, щоб вони постійно знаходилися в одному і тому самому місці, а от машини, які будуть під'їжджати, просто під'їжджали і наповнювали їх питною водою. Тому що проблема з електрикою не дає можливості піднімати воду в міста. Ні в Лисичанськ, ні в Сєвєродонецьк. І це може бути величезною проблемою для людей, які залишаються на місцях, які, на жаль, досі ще залишаються. Але ми цю проблему зараз будемо вирішувати. Так само сьогодні вчора проговорив з приводу медичних препаратів, які нам потрібно завезти в Лисичанську лікарню. Сьогодні проговорив з головним лікарем з приводу Сєвєродонецької лікарні. Зараз будемо пропрацьовувати по перелікам і по кількості ліків, медичних препаратів, і спробуємо швидко їх просто поставити в лікарні. Лікарні генераторами забезпечені, пальним забезпечені. Ще додатково нам передають декілька автомобілів швидкої допомоги. Нехай вони будуть про запас, але будуть, тому що від обстрілів страждають автомобілі дуже часто. Ми отримали, до речі, бронежилети і розгрузки з плитами броньованими. Будемо віддавати їх і тим, хто їздить, лікарям і водіям. Будемо максимально їх захищати. Каски так само їдуть. Волонтерам, з якими вчора поговорив, вони попросили, запитав їх, чим можу допомогти тим хлопцям, які в Лисичанську сидять. Попросили бронежилети, попросили автомобілі, попросили каски. Каски поїхали зранку, бронежилети поїхали зранку, і автомобілі, які просили, поїхали зранку так само.
До речі, два автомобілі ми їм віддали. Тож на певний час потреба буде повністю закрита. А там, якщо, не дай Боже, будуть виходити з ладу, ну, будемо шукати і швидко заповнювати цей вакуум новими автомобілями. Автобус для евакуації є. В нас зараз відремонтують один і ще один їде. Тобто в нас про запас буде ще додатково два автобуси для евакуації. Пальне для автобусів є. Ми в різні місця розлили пальне, яке нам дали. Я домовився з офісом президента, і там Укрзалізниця нам надала пального. Достатня кількість нас його є. Навіть якщо один з складів там десь буде прильот, не дай Боже, і ми втратимо одну базу, в нас є ще декілька, не ще одна, а ще декілька баз, на яких в нас зберігається пальне. Звісно, що я не буду казати адреси, на яких зберігається пальне, і пальним будуть забезпечені як швидкі допомоги, так і евакуаційний транспорт, так і автомобілі волонтерів, якщо потрібно, та фури, які допомагають розвозити гуманітарні вантажі. Світло. Важка ситуація, дуже важка. Навіть не буду говорити, але є в нас певні виходи. Давайте так, просто дивіться по містах. От вибачте, ті люди, які проживають в більш віддалених населених пунктах, але ну, підняти вас там вже майже неможливо. Ми намагаємось просто генераторами вирішувати це питання. Тож, якщо є в когось якась потреба, кажіть, звертайтесь до своїх керівників військово-цивільних адміністрацій. В нас є генератори, ще додаткові, і невеличкі, і середні. Цього буде достатньо для того, щоб забезпечити на певний час вас електрикою, щоб ви могли підзарядити якісь там телефони або фонарі, я не знаю, що треба, або, можливо, щось там підключити, де щось зварити. Генератори є, вони дизельні, дизель є, ми можемо генератори навіть давати одразу з бочкою чи каністрами великими пального. Тобто ви будете забезпечені як генераторами, так і пальним до них. Деякі генератори там десь потребують постійно ще мастила, ми так само і дамо і мастила це. Тобто все, що потрібно, просто кажіть, просто звертайтесь, говоріть, будемо забезпечувати. Броніки ще їде десь більше 100 штук, достатньо для того, щоб забезпечити наших волонтерів, чи комунальні підприємства, чи лікарів. Шоломи так само ще додатково їдуть, тобто всі люди, які пересуваються десь по місту, або займаються евакуацією, або вивозять якусь гуманітарку по місцях, вони всі будуть забезпечені. Якщо щось треба, будь ласка, ви одразу до своїх керівників військово-цивільних адміністрацій звертайтесь. Я зараз не дуже часто переглядаю повідомлення, тому що їх просто тисячі. Я не зможу виконати основну функцію. Тому, скоріш, звертайтесь до керівників військово-цивільних адміністрацій. Якщо щось вони не в змозі будуть зробити, вони вже звертаються до мене, а я вже далі вирішую питання. З військовими нашими. Тримаємо зв'язок і нацгвардійцями, з прикордонниками, з ТРО, з Збройними силами України, безпосередньо з комбатами, з камбрігами, спілкуємось, якщо їм щось потрібно. Гуманітарна допомога у вигляді там їжі, чи можливо десь там пальне, хоча вони цим забезпечені, чи можливо так само там броня, тепловізори, чи ще щось, ми все їм надаємо. Все намагаємось тримати повністю на контролі, тому що ми чітко розуміємо, що робимо одну справу, а вони там взагалі на передовій тримають лінію оборони і постійно під постійними обстрілами. Ну, там просто зараз достатньо важко. Ще раз, я залишу номера телефону керівників військово-цивільних адміністрацій. Якщо хтось, я не знаю, багато років не міг для себе з'ясувати номера телефону. Хоча це для мене достатньо дика ситуація, що коментарі в Фейсбуці можуть люди написати, а зайти на сайт військово-цивільної адміністрації не можуть. Тим паче, що війна вже йде третій місяць, а не на другий день, і є всі дані всіх керівників.
Гуманітарних вантажів ми отримуємо достатньо. В нас їх і фури, і вагони. Так, є певна проблема з водіями, так, є певна проблема з автомобілями, але в нас просто навіть люди іноді приїжджають на власних фурах, і кажуть: добрий день, ми б хотіли вас попрацювати волонтерами, допомогти. Виключно просто заправляйте нас, ми будемо їздити. Ми даємо їм супровід, ми даємо їм пальне, ми їх харчуємо. Тобто, ну, я не знаю, мене переповнює відчуття просто гордості, пишаю за таких людей, бо вони дійсно самостійно приїжджають і допомагають нам. Тож, тримаємось, все буде добре, ми обов'язково переможемо, всі залишаються на місцях, будь-які проблеми, якщо є, ми намагаємось вирішувати одразу, як тільки про них дізнаємось. Тому пишіть, телефонуйте, залишайте повідомлення, не зволікайте десь, щоб щось якось зайшло вже до критичної якоїсь стадії. Одразу нам повідомляйте, якщо є певні якісь проблеми. Гуманітарка, пальне, медичні питання, ми все будемо намагатись швидко це вирішувати. І сподіваюся, що найближчим часом, за день, за два, можливо, навіть і піднімемо мобільний зв'язок. Тому що старлінків, ну, в принципі, по лікарням, там, по всім, там, кому потрібні, то вони стоять, і ми так само користуємось. Але це, ну, все ж таки, старлінки в кожну, там, в кожний підвал, чи в кожне бомбосховище, ну, ми не зможемо поставити. Хоча кожний центр ми так само будемо не по одному, а навіть по пару старлінків поставимо, щоб зв'язок був з кожним центром гуманітарної допомоги. Тому навіть ви можете підійти і десь там отримати зв'язок, залишити повідомлення або знайти, можливо, там близьких людей. І, до речі, от усілякі отакі миші, мишини, ви спочатку розлагіньтесь, бо ви пишете, гуманітарку ні разу не привозили. Куди не привозили, хто ви взагалі, де ви знаходитесь, яка адреса, які ваші координати, номери телефону, щось ви можете залишити мені от коментар, але не можете залишити свою фотографію, свою адресу і координати, куди саме не привозили гуманітарку. Тож, всім, кому потрібна допомога, пишіть, будь ласка, адреси, залишайте координати, ми будемо всім допомагати. Всім доброго дня, вірте в ЗСУ. Все буде добре, переможемо обов'язково.